Вже більше 9 років сім'я ЦАП намагається чесно поділити майно, яке отримали після смерті батька. Оскільки заповіту померлий не залишив, то під час першої судової тяганини визначили поділити будинок між його дочкою та сином. Так склалося, що жінка подала на суд, і було, що як завіщання не було, так суд рішив, що поділ майна на двох, як вони, брати сестру, більше дітей не було. Тут і апеляція підтвердила. Та все-таки справа не завершилась і почалися суди за нібито неправомірний поділ майна. Тоді родині ЦАП запропонували 1/4 будинку. Вони подали на суд. Наділили нам 1/4 як неправомірна ділка майна. У сварках за майно доходило навіть до бійки. Він мене побив, ударив у голову. Я мову втратила і взагалі не говорила. За 6 місяців мене учив говорити. Так, мене вдарив по зубах, я його так торкнув, і жінка так каже, що ти робиш? Гроші дуже через суд, оп'ять давати через суд. Він тоді її по голові. І суд, і параліч. Так, жінка пройшла 2 інсульти, мікроінсульт знала, і доки довезли до больниці у Мукачево, інсульт пройшився і параліч. Оскільки брат, з яким тривала всі ці роки сутичка за спадок, помер, зараз у будинку проживає його родина. На прохання журналістів прокоментувати ситуацію відповіли відмовою. Добрий день, а можна вас попросити вийти на хвилиночку? Мені треба власників будинку. А ви хто? Сім'я ЦАП підозрює, що всі прийняті рішення щодо поділу майна є сфальсифікованими та намагається досягти правомірного поділу майна. Я хочу ж там поселитися. Мені уділили частку. Вже 26 лютого обидві сторони зустрінуться під час судового засідання.